Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан, головка від автомобіля Ford, ми її перевіряємо на герметичність і дивимося, що в неї трещина. Включаємо давлення. І ми бачимо, що вода у нас йде фонтаном. Виключаємо це все. Як ви бачите, трещина починається між сідлами, а йде вниз сідла. І там вона пускає воду. Ця головка далі йде металом. І на цьому вся наша робота закінчилася. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці вверх та не забувайте підписуйтесь в інстаграм.